27 січня, Шахтинський ліс. Вчора тут була вирубка, все свіже, на 500 метрів вниз і на 500 метрів вверх. Це відео оприлюднили у мережі Facebook на сторінці Ужгородської велоспільноти The Running Pilgrims. Конфлікт між активістами та лісництвом розпочався у грудні 2017-го. Еколог Оксана Станкевич каже, громада збурилася, адже територія відіграє роль лісопарку та зони відпочинку для мешканців міста. Домовленості досягли із директором Ужгородського лісгоспу Василем Києм. У нас була домовленість, що вони просто заберуть ту деревину, яка вже лежить, і все, і більше ніхто нічого рубати не буде. На водохрещу падав сніг. І ми бачимо, що свіжа терса від спилу дерев, вона поверх снігу лежить. І це абсолютно повністю свіжі дерева і, ну, фактично в основному ділова деревина, навіть не дров'яна. Тобто не можна назвати, що це є санітарна рубка. Євген Андріканич теж брав участь у грудневих переговорах. Чоловік каже, йому чиновник особисто обіцяв, рубки не буде. Це не забір вже повалених дерев, а це повал нових дерев. Це чітко було видно. По поваленим стовбурам, по новим пням і так далі, тирса. Є пні, пні з клеймами, тобто це означає, що це однозначно робилося офіційно. Деревина гарна, якісна, є свіжі зруби і є тирса, яка лежить, і зруби, які лежать поверх останнього снігу. Василь Кий та заступник начальника обласного лісництва Ігор Коцур заперечили факт вирубування здорових дерев. Кажуть, те, що зафіксовано на фото і відео – санітарна рубка. Я гарантую, що вирубка проводилася тільки хворих дерев. Чи лише по одному пні неможливо визначити стан дерева. Вони домовилися, що не будуть рубати свіжі, а ті, що є, сухостійні, і ті, що звалені, і небезпечні дерева прибирають. Здорові дерева не брали в рубку. На сьогодні, коли вчора виникло питання, і я так розумію, що вчора були в адміністрації представники, то щоб більше не піднімати ніякі питання, є заборона проведення тої рубки. Там більше рубок не буде. Ви отримаєте офіційний лист. Двогодинні переговори активістів із лісівниками завершилися домовленістю. Скільки часу треба для того, щоб забрати вид ліс? Два дні. Завтра, післязавтра. Два дні. Також узгодили терміни відновлення пошкодженої дороги. Тобто через два тижні, грубо кажучи, там не буде ні дерев повалених, ні колії. Ні колії не буде, так. Все, домовились. Так, два тижні. То якщо завтра будуть там продовжувати рубати, то тоді у Городському лісгоспі з'являться вакансії лісівників. Хто захоче, може прийти на роботу.